З 28 вересня по 1 жовтня 2010 року у виставковому центрі «Київ Експо Плаза» відбулась головна подія лабораторної індустрії. Третій міжнародний форум «Комплексне забезпечення лабораторій» та третій міжнародний форум «Інновації та високі технології». Про високий рівень заходу свідчить склад організаторів, серед яких Комітет Верховної Ради з питань охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти і науки, Держінспекція з контролю якості лікарських засобів, Державний комітет з питань науки, інновацій і інформатизації, Державне агентство України з інвестицій і розвитку, Національна академія наук України, Національна академія медичних наук, Національна академія аграрних наук, Всеукраїнська асоціація клінічної хімії та лабораторної медицини та компанія «Лабораторія маркетингових технологій». Про популярність заходу свідчила велика черга охочих потрапити на форум, яка вишукувалася ще до початку роботи павільйонів. На церемонії відкриття були присутні представники влади та провідні спеціалісти різних галузей економіки України. У листі, зверненні до учасників форуму, прем'єр-міністр України підкреслив важливість розвитку ринку лабораторного обладнання, а міністр охорони здоров'я, обійшовши стенди, відзначив широкий асортимент експонованих новітніх технологій для медицини. Ми підходили до стенду лабораторної діагностики. Цікаві автомати, напівавтомати, які нині можуть працювати і частково вже працюють в наших лікувальних закладах. Форум – щорічна багатогалузева подія, яка об'єднує ділову програму та експозиційну частину. Попит на високі технології – запорука швидкого та ефективного розвитку економіки, бо це початок реформ в Україні, зазначив постійний гість форуму заступник голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я В'ячеслав Передерій. Третья выставка такая, вот, и не просто выставка, а форум называется. Здесь должны быть лекции, здесь должны быть мастер-классы, здесь должны обучаться. І це правильно, і це хорошо. На 10 тисячах квадратних метрів виставкової площі розмістилися одночасно кілька виставок. Третя міжнародна лаб-комплекс, її партнери Макрохім, АЛТ України ЛТД, Хім Лабор Реактив, торгова марка Юлаб, Fisher Scientific, компанія Tokyo Baeki, Carl Zeiss, Leco Instrument, Brooker Corporation, Intertech Corporation, Химмед, Алсі ЛТД, Юнілаб, Нікомед, Лабортехнік, Діа Веритас, Донау Лаб Київ, Макролаб, Алсі Хром, Шим Юкрейн, Укрдіагностика, Сарторіус Груп Україна. Також у рамках форуму відбулася друга міжнародна виставка технологій забезпечення якості ТОП Кволітекс. На форумі були представлені широкий спектр аналітичного, вимірювального і загальнолабораторного обладнання, лабораторних меблів, реактивів, лабораторного посуду та витратних матеріалів, послуги у сфері акредитації лабораторії, розробки та впровадження методик, стандартизації, сертифікації, метрології та новітні розробки в області комплексних рішень для клініко-діагностичних, науково-дослідних лабораторій, лабораторій СЕС та служби крові, лабораторій контролю якості лікарських препаратів, фармацевтичної промисловості та виробництва чих аптек, а також лабораторій промислового сектора. Цель этого проекта обеспечить наших пользователей товарами широкого народного потребления в смысле лаборатории. Комплексные проекты, которые позволяют спроектировать лабораторию и в дальнейшем ее полностью оснастить, обучить персонал и поддерживать функціонування даної лабораторії. У форумі взяли участь понад 260 експонентів з України, Росії, США, Японії, Німеччини, Чехії, Іспанії, Англії, Франції, Швейцарії, Польщі, Китаю та багатьох інших країн. Серед учасників виставок такі відомі компанії, як Інтеро, Roche Diagnostics, SockTrade, Rhythm Engineering, представництво Біорад, Sartorius України, Baltic Biotrade, Analitec, Shelltech України, Minimed, Lindegas Україна, Carmey, Екомед С, Альфа Клас, представництво Ебот Лабораторіс С.А., Лабортехнік, Авантіс ЛК, Агроприлад, Ербалахема, Завлаб і багато інших. Серед вітчизняних виробників у виставці Lab Complex 2010 взяли участь такі компанії: ТОВ Елватех, НПФ Термоінженіринг, ТМ Експерт, ВАЦ Клоприлад, ТОВ Альфа Клас,
ТОВ НВП «Укроргсинтез», ТОВ «Терралаб», ТОВ «Бортек», ТОВ «Діагностичні системи Україна», ПФ «БАТ», ЗВО НВП «Техноваги». Компанія «Брукер Оптик», производитель инфракрасного оборудования из Германии, представляет сегодня на выставке прибор мультифункциональный ИК спектроскопии ближней инфракрасной области для контроля качества продуктов фармацевтики в сельскохозяйственном регионе и для контроля качества для продуктов питания. Мы поставляем на рынок Украины реактивы, особо чистые, химически чистые, различных ведущих мировых компаний, Merck, Sigma, Aldrich, Akros, ABCR и так далее. А также мы поставляем лабораторное оборудование, лабораторную мебель и промышленную химию крупнотоннажную. Все це представлено на виставці. Форум охопив усі галузі сучасної промисловості, в яких застосовують лабораторне обладнання. Серед них харчова, нафтогазова, фармацевтична, хімічна, металургійна, аграрна, машинобудівна, ювелірна та інші. Перед вами обладнання, яке применяється практично во всіх отраслях. Во всіх отраслях, де є аналітична хімія. Також повний аналіз води, яку пропонує Метром. На стенді нашої компанії представлено обладнання німецької марки Fritsch. Це обладнання для змельчення, дроблення і гранулометричного аналізу. Наприклад, нова мельниця під названням Pulverizeta 7, яка дозволяє змельчати матеріали до 10 нанометрів. Топовою подією форуму стало відкриття першого лабораторного супермаркету. Таким чином, автори ідеї продемонстрували процес створення лабораторії від А до Я. Ідея лабораторного супермаркету родилася, щоб показати нашим клієнтам можливість, скажімо так, мінімально затратив своє час, да, приобрести в одній компанії з одних рук всю необхідну продукцію для лабораторії. Свою продукцію підприємство експортує до багатьох країн. Виробники констатують, що ринок лабораторних меблів за останні кілька місяців пожвавився та почав виходити з кризи. Це спонукає компанію розширювати асортимент продукції та запускати нові лінійки. У увазі фахівців була запропонована широка ділова програма. Однією з важливих подій, котрої стала науково-практична конференція «Діагностичні та організаційні питання створення системи забезпечення якості клінічних лабораторних досліджень», організатором якої виступила Всеукраїнська асоціація клінічної хімії та лабораторної медицини. Протягом двох днів відбулися 8 тематичних секцій, присвячених різним аспектам медичної лабораторної практики та діагностики різноманітних захворювань. Експерти відзначили важливість научного ознайомлення спеціалістів з новітніми технологіями. В рамках конференції проводилися майстер-класи з питань захворювань щитовидної залози. На майстер-класах використовувалось сучасне обладнання для мікроскопії, надане компаніями-учасниками виставки «Макрохім», «ICC Україна», «Укрдіагностика» та «Інтеро». Спеціалісти АПК також відвідали семінар з методів лабораторної діагностики інфекційних захворювань тварин та фітосанітарної експертизи у відповідності до міжнародних вимог. Крім того, щоб купити обладнання, дуже важливо навчити людей на ньому працювати. Підготовка качественних лаборантів, підготовка врачей, щоб вони знали всі останні досягнення лабораторної служби, і не тільки лабораторної служби, це дуже важливо. Паралельно з цим заходом організатори запропонували фахівцям ще один не менш масштабний захід в Україні. Ним став Міжнародний форум інновацій та високі технології, який зібрав унікальні наукові розробки, пристрої та обладнання. У рамках форуму одночасно пройшли друга міжнародна спеціалізована виставка високі технології та третя міжнародна спеціалізована виставка нанотехнології. Це найбільша виставка високотехнологічного обладнання, інноваційних результатів, інноваційних проєктів, яка щорічно проводиться в Україні. Причому вона вже стала міжнародною, і ми бачимо представників інших країн, які намагаються війти на ринки високотехнологічної продукції, обладнання в Україні. У рамках форуму спеціалісти традиційно взяли активну участь у масштабній діловій і науковій частинах. Багаточисленні конференції, семінари та круглі столи проходили паралельно у 7 конференц-залах протягом 4 днів. 28 вересня НАН України зібрав другу науково-практичну конференцію «Новітні розробки наукового обладнання провідних приладобудівних компаній. Розвиток центрів колективного використання в НАН України». Про можливості використання в Україні високотехнологічного обладнання розповіли
представники багатьох провідних компаній. Серед них Carl Zeiss, Tokyo Baeki, Macrohim, Bruker Corporation, Shimadzu, Leco Instrument, Malvern Instruments, Alcichrom, Intertech Corporation. У цьому році ми б хотіли створити кооперацію науки, освіти та виробництва. Така схема давно існує у Японії. Компанії залюбки комерціалізують розробки студентів. Ми хочемо стати містком між вузами України та нашими виробничими компаніями. Понад 70 експонентів з Росії, Японії, Німеччини, Чехії запропонували фундаментальні науково-технічні розробки у таких ключових напрямках, як промисловий сектор, нанотехнології, інформаційні технології. Широко були представлені розробки науково-дослідних та проектних інститутів та підрозділів НАН України, а також провідних вузів країни. Експозиція «Інноваційні проекти України» була організована низкою держструктур України та Росії. Національна академія наук України представила 23 інноваційні проекти з таких тематичних напрямків, як автоматизація процесів, захист навколишнього середовища, медицина, фармацевтика, нанотехнології, енергозбереження, альтернативна енергетика, безпека та оборона держави. Достойно. Причому буквально такі є перлини, як, скажімо, реабілітація, спеціальні прилади щодо реабілітації після інсультного стану людини. Це скринінг стану серцевої системи, скажімо, на такому мініатюрному приладі, який можна тримати в кишені. Це унікальні нові технології, навіть виробництва паперу, які запропоновані українськими учасниками. У рамках форуму нагородили переможців фінальної частини першого етапу всеукраїнського конкурсу інноваційних проєктів. Експозиція «Хай-тек. Наука та освіта» продемонструвала новітні науково-технічні розробки провідних вузів країни у галузі високих технологій. Майже півтора десятка вузів, серед яких Національний університет імені Шевченка, а Львівська політехніка, Донецький університет запропонували інноваційні проєкти, які здатні зацікавити бізнес, заохотити до співробітництва та фінансування науки, сприяти впровадженню винаходів у практику. Заступник міністра освіти і науки Євген Сулима уважно оглянув експозицію та наголосив, міністерство докладе максимум зусиль, аби створити у державі цивілізований ринок інтелектуальної власності, де кожен учений відчуватиме, що його праця цінується. Ділова програма включала семінари та круглі столи, на яких обговорювали питання у контексті основних завдань програми економічних реформ України у 2010-2014 роках. За 4 дні форуми відвідали майже 8 тисяч спеціалістів. Серед них представники органів влади, фінансового та інвестиційного секторів, представники закладів охорони здоров'я, науки та освіти, представники вітчизняних підприємств і організацій фармацевтичної індустрії, харчової промисловості, аграрно-промислового комплексу та ветеринарії, паливно-енергетичного комплексу, металургійної промисловості, ювелірної та багатьох інших галузей вітчизняної промисловості. Представники міжнародних організацій та зарубіжних компаній висловили переконання. Україна цікава світу як об'єкт залучення інноваційного потенціалу та майданчик для впровадження винаходів. Організатори висловлюють подяку всім учасникам, спонсорам та партнерам форуму і запрошують усіх на наступний форум «Комплексне забезпечення лабораторій та інновації та високі технології» з 27 по 30 вересня 2011 року. Місце проведення – виставковий центр «Київ-Експо-Плаза».